Квіти навесні – це подих свіжого повітря, краса кольору і насолода запахом. Про нові тенденції у моді флористики будемо говорити з гостею, яка є вже в нашій студії. Це Дар'я Ісаєва, флористка. Дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. І якраз прийшли з букетом, з тією насолодою. Ми вже всією студією нюхали ці чудові. Тут багато різних квітів. Є і троянди, гвоздики. Це із тих знайомих класичних квітів, які є, а ще є і екзотичні. Я думаю, що ви сьогодні розкажете нам, як же створювати такі чудові букети, аби вони дарували нам лише радість, і щоб ми все ж відчули, що є весна, є сонце, є життя, і воно продовжується. Так. Дар'я, дуже раді, що ви тут. І розкажіть одразу про сам букет, про те, наскільки квіти повинні бути у нашому житті, і от для вас особисто. Що квіти несуть в собі, що вони означають, і чому квіти ви обрали метою свого життя? І ви флористка, і навіть вчилися на флористку, і зараз ви можете спокійно розпоряджатися з тими своїми знаннями, які у вас є. Так, вчилася на флориста, і, чесно скажу вам, не планувала взагалі працювати флористом, але і почала спостерігати, що і я, і мої знайомі, які і подруги, і колеги, з якими ми йшли до цього, вчились на флориста і прийшли в флористику, ми декілька разів йшли, говорили, що більше не будемо працювати, і кожен раз повертались. Повертались, бо квіти – це раз і на все життя. Це дійсно так. Це вже така любов. Відстежили ми так, це любов і вже не відпускає. Для мене квіти – це емоції. Емоція, напевно, от від самого початку, коли ми їх отримуємо, є багато технічних моментів і справ у нас на роботі. І от коли ми отримуємо поставки, відразу емоція восторга, здивування, ми починаємо їх розглядати, там, брати, зачищати, виставляти в вітрину. І це все у нас в магазині у кожної дівчинки викликає цілу купу радості, там, класних емоцій. Бачите, це добре, коли флористи на своєму місці, так, коли вони люблять рослини, коли вони знають, як за ними треба доглядати, коли немає целофану, немає резиночок і усього іншого. Ну, справді, може, хтось іще цим користується. Нікого не хотілося б ображати, але мені здається, що штучні усі додавання до наших квітів, щоб там вони не розкривалися, щоб вони там не псувалися і так далі, це навпаки дуже погано впливає на квітку і псує про неї навіть і запах інший, і ти дивишся на неї, вже не хочеш так споглядати на ту квітку, так? Ти розумієш, що вона вже десь стояла якийсь час. Так, не рекомендую використовувати такі методи, як плівка, між багато технічних матеріалів і процесів в зборці букетів. Тому використовувати плівку – це не дуже добре. Нарешті відійшли вже від цього менше використовуємо плівку. Тепер екологічно чисті букети вже в усіх проявах, тобто вони перев'язані стрічкою з натурального матеріалу, вони можуть бути навіть і такими дротиками перев'язані, але все одно гарно виглядає. Так? Є ниточки, є стрічки і дуже багато різних засобів, які можуть допомогти прикрасити цей букет. І, так, природних засобів. Так, природних засобів, які в жодному разі не будуть їх псувати. Але ж ми знаємо, що для того, щоб довше стояла квітка, багато флористів все ж використовують хитрощі. Чи є зараз в такій практиці от у вас такі хитрощі, чи ви стараєтесь все ж без цього обходитися? Дивіться, це не хитрощі, це знання флориста, яким він оперує при догляді за квіткою. Ці правила є для професіоналів, які знають, як зберігати квіти в великій кількості, там холодильник, правильна температура, як підрізати. І є рекомендації, які обов'язково ми говоримо, всі флористи говорять, коли віддають квіти вам. Тобто покупцю. Так. Все дуже просто. Це не хитрощі, це просто прості правила, які треба дотримуватись. І ще є добриво. Так, є добриво для квітів, його використовують як і професіонали, так і в домашніх умовах можна використовувати, і з ними дійсно квіти стоять краще. А що то за добриво? Воно натуральне, так? Так, це натуральний, це розчин, який вбиває бактерії,
Квітка його напивається, підтягує і якимось чином трохи стабілізується. Тобто, як сказати, ну, може довше стояти, так, квітка. Так, тобто так, ми так її, може, 3 дні побачимо, так, понюхаємо. А якщо додамо добриво, то, можливо, тиждень або 2 ми зможемо спокійно тримати ці квіти. Так. Ну, це теж як варіант. Якщо у нас буде, наприклад, такий чудовий букет, то нам, звичайно, його хочеться подовше залишити. І тоді для цього підійдуть такі засоби. Але ж є такі рослини, які дуже довго тримаються навіть без добрив. І ось, наприклад, ось такі гілочки. Так, евкаліпт стоїть евкаліпт дуже довго. Потім є група квітів, які навіть можна ставити без добрив. Вони самі по собі дуже стійкі і неприхітливі. Це гвоздики, хризантеми, в нашому випадку це евкаліпт. Ось така ось кімія, гілочки бордові, також стоять дуже довго. І, до речі, ще відкриваються. А, вони потім можуть розквітнути. Потихеньку, так, да, вони починають відкриватися. Дуже гарно. Це взагалі гарно. Який ніжний процес. Уявляєте, у вас є такий букет, і здається, що ну скільки він там може постояти? А ні. Так, деякі так. квітки можуть, наприклад, вже стояти, вони там, не знаю, тиждень, так? Ви їх прибираєте так і оновлюєте цей букет. Так. Залишаєте трошки менше і ставите в меншу вазу, і у вас цей букет може стояти дуже довго. Так, все правильно. Окрім тих знайомих вже квітів, про які ми сказали, у вас ще є тут ось така гілочка приємна, вона так пахне на усю студію. Що то за гілка? Називається тубі-роза, тубі-троянда. Так, вона стоїть дуже довго і дуже ароматна. В косметичних засобах також використовують ось або олію цієї квітки, так, так? А так. І знаємо, що цей запах теж ну надзвичайно приємний. Можна змішувати за кольорами такі композиції, особливо якщо ми бачимо отакий ніжний зелений, наприклад, ніжний рожевий, може бути ще трошки білого чи ні. Ось тут дуже такий він гарний в пастельних тонах. Ви зробили його? Так, можливо використовувати ще білий, так, всі букети, композиції збираються по колу Ітена. Флористи мають використовувати його для того, щоб досягти такого ідеального сочетання. Угу. Ну, як баланс виходить, як так? Як баланс, так. Щоб це було приємно оку. Але ж ми бачимо, що тут є з одного боку трошки довші гілочки, наприклад. Так. Це, мені здається, для того, щоб трошки цю композицію ну, поставити на один бік. Так? Є такі принципи, за якими створюються такі букети. Угу. І ось саме такий варіант, мені здається, він для цієї форми ідеальний, найбільше підходить для форми вази, так? Для так. тої форми, яка буде, в якій буде стояти ваш букет. І це теж про це треба подбати, тому що часто ми бачимо гарні букети, але їх поставили, ну, не знаю, там, я не кажу в пластик, так, але в такі вази, які не зовсім їм не підходять, і теж треба подумати, бо, наприклад, яскравого кольору ваза вже зіпсує увесь букет. Вона на себе буде брати увагу. І це буде той колір, який буде заважати тим квіточкам, які у вас вже стоять. Все правильно. З приводу того, як формувати. Ну, от зараз ми розуміємо, що формуючи такий букет, ми екзотичні рослинки туди додаємо, але ж скоро вже будуть наші квіти і в великому доступі, у великій кількості. І якраз дуже добре, що багато фермерів вирощують зараз квітки. Так, зараз дуже багато українських наших фермерів, які вирощують дуже гарну квітку, беруть дуже гарні сорти, наприклад, піонів, гортензії і так далі. І влітку у нас майже 80% – це місцевої гарної квітки, яка повністю заміняє нам екзотику. Не екзотику, а Голландію і Еквадор. Угу. Але ціна на українську квітку не така вже й дешева. З чим це пов'язано? Так, це пов'язано від сезонності, коли її вирощують. Наприклад, зима – це завжди трохи більша вартість через те, що треба отоплювати приміщення, щоб там, де росте квітка. Якщо це, наприклад, літо, то дуже багато вирощують в садах, там жоржини, всякі гілочки там гарні, зелень є вже. Наша українська евкаліпт також дуже достойний. Так, влітку ціна приємніша. Так, влітку можна купувати квіти, от які найчастіше купують? Найчастіше влітку купують, дивіться, от скоро у нас весна,
Це будуть піони, тюльпани зараз у нас сезонні, їх дуже багато, вони дуже гарні. І, до речі, 90% тюльпана також це Україна, не Голландія. Все одно український тюльпан, який би він гарним не був, але все одно на нього ціна цього року вища, ніж на минулого року. Так, коли ми бачили, що було величезна була кількість тюльпанів і різних кольорів, і сортів, і можна було обрати для себе, і не так воно било по кишені. Зараз вже трошки інша ситуація. Це взяли від у зв'язку з війною. Дуже мало висадили, дуже багато факторів, які впливають на ціну. Дуже, на жаль, так. Ціна вища, ніж навіть попередньо, минулого року. Даша, а скажіть, ось якщо тут зараз будемо говорити про тепличне вирощування, адже тюльпани, ми так розуміємо, що вони все одно в теплицях вирощуються зараз, так? То це все ж, мабуть, електроенергія, це вода, це треба постійно купувати добрива, світло, щоб забезпечити вирощування квітки, щоб вона росла так, як потрібно. І цього року, звісно, що це подорожчання відбулося, і відбулося такими стрибками, спочатку. Спочатку було дуже помітно, трохи потім стабілізувалося, і зараз ми вже розуміємо, що ціна таки буде високою, так? Які ваші рекомендації з приводу того, як купити гарну екологічну квітку, так? Як обрати її свіжою? Бо часто люди купують дорогі букети, зараз квітки ж не дешеві, так? І яке розчарування потім, коли ти розгортаєш букет і дивишся, що квітка вже постояла. На жаль. І видно. Але видно це потім. На перший погляд, якось, мабуть, не дуже, не зразу. На що треба звертати увагу? Дивіться, ну це зовнішній тільки вигляд. На жаль, деколи оманливий. Наприклад, як є багато трав'яних рослин, коли на них дивишся, здається, що з ними щось не так. Насправді з ними все так. І тут вже включається, треба довіряти флористу, який рекомендує. І важливо дуже чітко ставити задачу перед флористом і пояснювати, що ви хочете. Якщо ви хочете, щоб стало максимально довго, обов'язково треба свої побажання озвучити, щоб флорист зміг підібрати максимально стійке наповнення. Якщо ви хочете, щоб здивувати, там, наприклад, об'ємом, також довіряєте флористу, він вам надасть декілька варіантів. А по свіжості лише зовнішньо, бо там чіпати квітку не завжди, наприклад, коли м'який бутон, це означає, що квітка погана. Це просто якийсь піоновидний сорт, і бутончик м'який. Так, звичайно, вона повинна бути м'якою. Але, знаєте, часто я чула таке, що от перший листок відриваємо. Чи там, наприклад, є такі ось хитрощі флористів. Ну, це, можливо, вже зараз такого немає, але часто було таке. Або попідрізають, наприклад, листочки чи пелюсточки. І ти не розумієш, чи вона такою росла, чи просто це вже такі маніпуляції з квіткою відбуваються. Ну, тут в такому випадку, напевно, краще тоді брати не готові варіанти, а збирати разом з флористом, щоб ви бачили, що дістається з вази, в якому стані, і тоді точно все буде добре. Бо ось так... ви сказали про об'єм, про те, що якщо ви хочете об'єм, здивувати об'ємом, так? Тобто подарували великий класний букет, то які є там прийоми, щоб справді букет був об'ємним? Прийомів немає, це просто об'єм квітки. Всі букети збираються по спіралі, техніка. І флорист не зможе вам там додати, наприклад, якщо ви берете там 15 троянд, то, на жаль, з 15 троянд об'єму 30 досягнути в правильній флористиці, не додаючи туди плівки, ну, неможливо. Треба лише, якщо, ну, знаєте, зараз вже ми добре, що ми відходимо від до тих прийомів, коли додавалися щось, ну, там, ти береш букет, так, тобі подарували такий помпезний букет, ти його розкриваєш, потім дістаєш квіточки, виходить, що, ну, квіточок там отак, а букет був отакий. От так. Ну, ось. Ну, такого, це неправильно так робити, а якщо брати варіант, якщо ви бажаєте максимально об'ємний, і троянди вам не підходять, то флорист обов'язково вам запропонує щось пооб'ємніше, не троянду. Можливо, і троянду, але кущову. Або альтернатива завжди знайдеться. Бо це можуть бути гіпсофіли, наприклад, вони дуже об'ємні.
Взагалі, які зараз найпопулярніші квітки, на ваш погляд? Бо колись усі купували троянди, потім був сезон, купували тюльпани, так? Потім так, наступний так. сезон йшов, там могли бути хризантеми, так? Тобто ми пам'ятаємо, що ось якраз по сезону ці квіточки були. Але ж хочеться якоїсь екзотики, хочеться чогось такого особливого. Мені здається, зараз люди більше налаштовані саме на такі букети, щоб там було все, або щоб там було щось особливе. Так, з кожним роком запити от на такі цікаві букети, щоб там була екзотика, ну, комбіновані. Але класика є класика, всі завжди хочуть троянду, всі завжди, і дуже класно купувати квіти по сезонності. Зараз сезон тюльпану, 8 березня, весна, тюльпану дуже багато, він дуже класний. Потім у нас буде піон, і всі будуть купувати тільки піони, бо вони дійсно круті. Потім у нас будуть гортензії, такі великі шапки різних кольорів. Угу. Гортензії так виглядають гарно, в різних варіаціях. Можна їх так прикрасити чимось, а можна просто з них самих зробити букет, і це завжди вигідно так виглядає. Головне, самодостатня вона така гортензія. Так, щоб упаковка ще була гарною. Упаковка теж має велике значення. До якої упаковки ви вже зараз прийшли? Чи використовуєте, ви тут є там якісь коробки, є різних видів корзинки, є багато чого? Так, упаковка, мінімалізм. Зараз прийшли, напевно, до двох відтінків упаковки, там сіра, біла і все. Мінімум плівки. Що стосується коробок, так, це композиції, які утворені на флористичній губці, така зелена, вона пропитана водичкою. Також використовуємо так і коробки, і корзинки. Зараз, до речі, в тренді корзини такого широкого, великого, масивного плетіння. Дуже вони стильно виглядають з різними квітами. Угу. І корзинки великих розмірів, так? Так, чи так, є так. Великі? І великих, і маленьких. Ну, це взагалі, якщо квітка так може здивувати і порадувати нас, я думаю, як чоловіків, так і жінок, чоловікам так ще більше приємніше дарувати, жінкам такі приємні сюрпризи, а жінкам їх отримувати. Та й взагалі, якщо немає варіантів, можна самому купити. Я думаю, багато є так жінок, які дуже люблять квіти, дуже люблять композиції в своїх вазах, і вони собі роблять такі подарунки самостійно. Це є теж таке. Це дуже зараз круто, коли жінка сама собі дарує квіти. Я за це потрібно себе любити і просто так дарувати квіти. Даша, ну це так і треба робити. Так і треба. Усім. І чоловіки, даруючи квіти, вони чекають від нас емоцій. Їм же важливо побачити, як ми восторгі від цього букету, від цих квітів. Так, це також важливо дуже. І от тому для мене квіти це є. От в першу чергу це завжди емоції. Коли нам печально, грустно, піднімати настрій потрібно квітам. Даш, а зараз більше чоловіків у вас купують квіти, чи жінки все ж? Думаю, більше чоловіків. Угу. Так. Вони до свят якихось купують, чи просто так? Просто чи так. І просто так, і до свят це звичайно, без цього нікуди ніяк, але так, з кожним от роком я помічаю, що все більше і більше дарують просто так квітів. Просто, щоб був гарний настрій, класний день вийшов. Ну ось так, ми так і хочемо всім нашим глядачам побажати гарного настрою, і щоб вийшов вже весняний такий чудовий день. Зараз березень і така пора, коли хочеться, щоб більше було сонечка, коли хочеться радості в душі. І справді потрібно це брати і робити, так? Якщо його немає, то треба його створювати. Хоча б так трошки, хоча б невеличку частинку емоцій, а треба мати. Я вам дуже дякую, Даша, що ви прийшли сьогодні дякую до нашої студії і подарували нам цей чудовий настрій від прекрасних квітів, цей аромат, який вже розійшовся повсюди навкруги, і хочеться його передати нашим глядачам. Тож насолоджуйтесь весною, насолоджуйтесь квітами, а ми зустрінемося за декілька хвилин.